Ну, ви знаєте, як завжди, все одно буду винувати я, бо люди в нас, знаєте, винуватять тих, кого знають, тому, звичайно, що вигрібати за всіх буду я. Але сьогодні департаменту містобудування і архітектури капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку обласної державної адміністрації розробляється цей проєкт. Ми поки що його не бачили, жодна структурний підрозділ не бачили. Але те, що ми сьогодні, я перед ефіром взяв інформацію, то фактично кількість, ймовірно, дерев, які будуть видалятися, ймовірно, бо будуть намагатися копати ці траншеї таким чином, щоб не ці дерева не чіпати, то максимально це, сьогодні ми отримали інформацію від ОВА, це 80 дерев. 80. Не тисяч і не 8 тисяч, а 80. Власне, в кількість зелених насаджень, які потрапляють в зону проведення робіт, біля 720. Ну, тим, що можуть сьогодні, ми таку інформацію отримали. Власне, коли ми побачимо проєкт, пройдемо, наші спеціалісти також пройдуть, подивляться перед виконанням робіт, я зможу сказати більш конкретні цифри. Але сьогодні, що маю, передав.